А що так думаєш? Ну зараз, вон рік назад у мене тут все стояло. Ну на рік 2 роки назад. Угу. А комерційні приміщення, як гарячі пирожки, очередь стояла. Звільнили всі, як тільки звільниться, то набирайте, ми візьмемо. А зараз наоборот. Вся торговля йде через інтернет. Ну бо вони самі позмушували людей онлайн продавати. Повводили ті всі свої локдауни. Оцього. Ну, ти прививку що, получив, ні? Так, да, вже 2. Ну, а купив чи робив? Ти що? Як таке можеш говорити? Мужчина, ти що? Ні, зараз про це не можна говорити. Не можна? Не можна. Чого? Ну, це не хорошо. Та ж тих людей там потім